Путін! Путін! Україна за небо! Путін! Путін! Україна за небо! Путін! Путін! Україна за небо! Burada vatanlarını, topraklarını korumaya çalışan, devletlerini korumaya çalışan, bağımsız devletlerini korumaya çalışan bir halka destek vermek için bulunuyoruz. Сьогодні ми знаходимося тут, щоб підтримати народ, який захищає свою землю, який захищає свою територію, який захищає свою незалежну державу. Україна халки çoluğuyla çocuğuyla bugün büyük bir direniş içerisinde. Siviller bombalanıyor, öldürülüyor. Sivil yerleşim yerleri yok ediliyor. Alışveriş merkezleri bombalanıyor. Nükleer tesisler bombalanıyor. Ve saldırgan, hayasız bir şekilde hiç utanmadan biz sivillere saldırmıyoruz diyor. Ці дні весь український народ з їхніми жінками, чоловіками та дітьми захищає свою територію. Ми бачимо, як бомбують і злітають, і нападають на цивільні об'єкти, на цивільних громадян, на торгові центри, на ядерні електростанції. І країна, держава, агресор зовсім не соромлюся чого, заявляє, що вона не бомбить, що вона не атакує, що вона не нападає на цивільне населення. Bugün televizyonlarda, haberlerde Putin şöyle diyor. Diyor ki biz diyaloğa açız. Diyaloğa varız diyor. Ama diyor tekliflerimizin hepsi kabul edilmesi gerekir. Ve dünyada duyduğumuz en saçma şeyi söylüyor. Diyaloğa evet masaya oturalım ama tekliflerimizin hepsini kabul edeceksin diyor. İşte karşımızda diyalog anlayışı, demokrasi anlayışı böyle olan bir insan var. Сьогодні на всіх телебаченнях ми бачимо заяви Путіна щодо того, що він відкритий до діалогу, що він хоче перемовин, але єдиною умовою є прийняття всіх вимог, які вони висувають. І сьогодні в нинішньому світі ми бачимо перед нами людину, яка має таке розуміння діалогу, яка має таке розуміння ведення переговорів. O bir diktatör, bir Hitler bozuntusu. Onun yanında bir de küçük diktatör var, Lukashenko. Beyaz Rusya'dan. O da diyor ki, biz topraklarımızı kullandırmıyoruz. Ve bütün dünya ilan ediyor. Rus ordusu Beyaz Rusya topraklarından Ukrayna topraklarına gidiyor. İşte yalancılığın, işte yüzsüzlüğün en güzel örneği. Biz справжній диктатор. Він, як Лукашенко, вони є двома диктаторами, нащадками Гітлера. І сьогодні ми чуємо від Лукашенка, який каже, що я не дозволяю використовувати російським військам білоруську землю. Але насправді весь світ кричить про те, що російські війська заходять і стріляють саме з білоруської землі. Насправді це люди брехуни і це люди, які мають подвійне обличчя. Ukrayna kazanacak ve Rusya kaybedecek. Putin kaybedecek. Страшний час війни дуже ціниться голос друга. І вашу небайдужість відчувають багато людей в Україні. Кожного дня звичайні турецькі громадяни приносять дуже багато допомоги для українців. Люди навіть віддають своє останнє. Жінки знімають свої прикраси, тільки щоб допомогти тим, хто страждає. Таку підтримку, як від Туреччини, ми не відчували ніколи. Я хочу дуже сильно подякувати і турецькому народу, і турецькому президенту за таку серйозну підтримку. В Україні вирішується доля світу. Бачите, що Україна бореться, Україна спроможна себе захищати, і ми будемо продовжувати це до перемоги. Для нас надзвичайно важливо, щоб світ розумів правду, розумів те, що відбувається вбивство, що відбувається знищення, що відбувається захоплення чужих територій. Кількість вбитих дітей і жінок вже йде на десятки, а кількість жертв на сотні. Але втрати несе і ворог, і він буде їх нести, допоки не покине нашу територію. Ми мирні люди, ми хочемо миру і ми готові вести переговори. Але ми ніколи не погодимось на обмеження своїх свобод і прав. Всі території мають бути звільнені, Крим і Схід мають повернутися до України. Щоб допустити пригнічення кримських татар в Криму, посадки в тюрми і переслідування кожного, хто висловлює іншу думку, ніж росіяни.
І ми так само повинні думати про ті народи, які живуть в Росії, пригнічені росіянами. Сьогодні Росія отримала консолідовану міжнародну відповідь. Ні війні. Дякую вам за підтримку і слава Україні! Я щасливий Туркія. Київ! Омуза-муза! Росія атакує та намагається знищити наші міста, але найважливіше – це людське життя. Міста ми відбудуємо. Ця кривава машина спрямована на мирне населення. Вбивця Путін нехтує людським життям. Лише за 10 днів сотні людей загинули в результаті терактів Росії. Серед них десятки дітей. Гинуть батьки, залишаючи сотнями дітей з сиротами. Це геноцид українського народу, і Росія має бути покарана. Путін та його примічники мають постати перед судом в Гаазі. Росія націлена не лише на Україну, на українців. Путін одночасно загрожує всьому світу ядерною зброєю, атакуючи українські АЕС. Можемо зупинити цю небезпеку, лише об'єднавшись з усіма країнами. Окрім світових санкцій, санкції проти Росії може запровадити кожен. Не співпрацюйте з російськими компаніями, не піддавайте себе впливу пропагандистських російських ЗМІ, не користуйтеся російськими інтернет-сервісами, не купуйте російські товари. Пам'ятайте, кожен долар, який ви заплатите, піде на зброю, що використовується для вбивства невинних українців. Не підтримуйте цей кривавий режим Путіна. Україна не ляненда! Слава Україні! Героям слава!